Журналісти міста провели акцію підтримку бійців АТО. В ній взяли участь і колективи газети «Городський кур'єр» та телерадіокомпанії «Контакт ЛТД». Зібрати вдалося багато теплих речей для 34-го батальйону територіальної оборони, де служить багато жителів Кіровоградщини, а в тому числі і Олександрії. До акції долучилось чимало небайдужих городян. Вдалося зібрати біля 9 мішків чоботів і черевик, плащ-палаток і камуфляжів, теплої білизни і шкарпеток, ковдр, светрів та чимало іншого необхідного для наших бійців теплого одягу. Того ж дня вся допомога була навантажена на авто та доставлена до Костянтинівки, де дислокуються бійці батальйону. Від солдат та офіцерів батальйону олександрійцям була передана величезна подяка за підтримку, як і журналістам, які змогли організувати акцію, так і рядовим городянам, що віддавали все, що змогли. Окреме спасибі армійці просили передати волонтерам Михайлу Дмитрієву, Любові Мороз, подружжю Радіонових і Сергію Афанасєву, а також Анатолію Дорофєєву, що організував доставку в зону АТО зібраної журналістами допомоги.